то я трохи. А зібрати цього всього, а де шлани під. Шлани ще таке. Знаєш, а таке, куди тут цей брід іде? То я знімав, то знаєш, знає, печка куда? Підсоєднена, знаєш. Кинули ж панель, ну, поставили потім на місце. А ти то легко. Там печка. Getting paid enough for this. You gonna tell me when it shows right here? Are you sure? How much, guy? You can go a couple of times. What do you want to that? Destra, e vamos lá.